Міцніші за сталь, так назвали людей на цих світлинах 177 фотографій бійців Азову, які до останнього подиху захищали Україну від російських загарбників. Серед тих, хто віддав життя, і Владислав з позивним «Вектор». Хлопець в Азові прослужив 8 років. Це дуже важко, ми якось живемо, не живемо, а існуємо. Ми всі вмерли в Маріуполі. Тоді, в березні, плани були великі. Жити з цим важко, це нестерпний біль, щоденний, щосекундний. Владислав у Маріуполі боровся навіть тоді, коли надії не лишалося. В середині березня він вже казав, що скоро з палками на танки підемо. Тобто озброєння було якесь там, дуже мало. Я сказала, кажу, що Волноваха майже захоплена. Він так помовчав і каже, що у мене, звісно, великі плани на будущее, але я хочу, щоб ви знали, що я ні о чому не жалію. Це були останні слова Владислава. Він загинув за 2 дні до свого 28-го дня народження. Біля фото свого єдиного сина Віра Штоколо. 29-річний Іван в Азові з перших днів служив парамедиком. Він каже, я йду на війну, я буду рятувати наших хлопців. Батьки будуть мали дітей, діти будуть мали батьків. Каже, і я стільки ж людей рятую, каже, мама, я йду творити добро. А я кажу, як з тобою що станеться? А він сказав до мене, таке моє життя буде. Сьогодні пані Віра не плаче. Я вже змирилася з тим, тому що мені потрібно далі жити. І він би не хотів, щоб я би плакала, він би не хотів, щоб я така була. Я повинна все одно продовжити його справу, затворити добро, допомагати людям. Підтримати матерів загиблих бійців приїхали і ті жінки, котрі досі шукають своїх синів та доньок. У них ще є надія. Мені прийшла довідка і сповіщення, що він загинув. А так як немає ДНК співпадінь, я не бачила тіло. Побратими, які розповідають, що артилерійський снаряд потрапив до них на позицію. І зразу орки, самі хужі люди на землі їх окружили. Вони не змогли туди подивитися, що з нашими дітьми. І поки нема ДНК співпадінь, я чекаю його живе. У цій залі поруч із матерями та рідними бійці Азову. Андрій розповідає, чимало побратимів зі світлин назавжди в пам'яті. Дивлячись на дати їхніх смертей, загибелі, я згадую ці дні, тому що ми часто зустрічалися до цієї дати. Тобто в ці дати теж кожен щось робив, і ти згадуєш цю дату, що було в цю дату, і ти розумієш, що доля так от зіграла в свою фортуну. Андрій майже останнім покидав Азовсталь. Далі полон, Оленівка і липневий теракт – жорстока страта росіянами полонених українців. Чули крики, людські крики, чули прильоти, коли спрацювала артилерія по колонії. Чули крики поранених побратимів, чули крики охорони, яка кричала на побратимів наших. І крики медиків, які намагались надавати першу медичну допомогу нашим потерпілим побратимам. Андрію вдалося вижити лише тому, що його з побратимами тримали в іншому приміщенні. Додому із Оленівки чоловік повернувся під час великого обміну. Досі в полоні росіян перебуває більше 700 азовців. Нас як 20 вересня забрали, це останній раз ми бачили з хлопцями. Тому дуже за них переживаємо, тому що не знаємо, що з хлопцями. Андрій, як і решта бійців, вірить у перемогу і чекає, коли побачить побратимів, які повернуться додому. Зі Львова Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.